понад півтора десятка ударів ножем із сокирою по голові та обличчю. Жахливе вбивство на Вінниччині. Буквально покремсаного чоловіка смерть застала у його власному ліжку. Але хто вчинив таку криваву розправу над 35-річним містянином? Це у голові не вкладається, та поліція підозрює його кохану. І не просто підозрює, в її телефоні знайшли таке, що голова йде обертом. До чого додумалася ця з виду тендітна жіночка? Що викликало в ній таку люту агресію? І що, зрештою, її видало з головою? Наша Тетяна Острощук з'ясувала шокуючі подробиці, від яких волосся стає дибки. Місцеві стривожилися, коли до цього будинку у містечку Козятині з'їхалася сила селен на поліцейських. Але люди й уявити не могли, яка драма розігралася у них під боком. Бачу, міліції багато. Може, думаю, якусь машин багато. Думаю, може, зупинили якусь машину, може, хтось там нарушив правила. А вже рано. Рано, що таке случилося. Про трагедію, яка сталася ось у цьому будинку, стало відомо близько 10-ї вечора. Упродовж цілого дня матір чоловіка, який мешкає тут зі своєю коханою, не могла додзвонитися до сина, тож вирішила усе перевірити особисто. Коли жінка увійшла до будинку, то мала не обімліла. Вона застала свого Олега роздягненого у ліжку. Чоловік був увесь закривавлений і вже не живий. Господаря, наче лютий звір, розтерзав. Експерт-криміналіст нарахував на тілі нещасного понад півтора десятка глибоких ран. І усі на шиї та голові. На місці зразу ми знайшли предмет, який на нас ударив. Це був кухонний ніж і топор. Слідчі перевернули увесь будинок, але слідів чужинців не знайшли. Як і співмешканки загиблого Юлії. Жінка немов крізь землю провалилася, хоча напередодні разом із Олегом гостювала у його матері. Додому парочка повернулася пізно і добряче на підпитку. Дорогою посварилися. Юлія поривалася кудись їхати, але коханий не пустив. Попалася жінка у руки копам аж в обласному центрі. Була така п'янюща, що патрульні склали на неї протокол. Тоді жінці довелося назвати адресу, де вона зупинилася. Через кілька годин її знайшли в одному із хостелів міста Вінниці. Вона була в сильному алкогольному сп'янінні. Буквально навіть два дні вона нічого не могла говорити, бо навіть на другий день їй показало сп'яніння 2 чимось проміля. Її навіть ще завезли в лікарню, відкапували для того, щоб нам щось пояснити. Коси в неї були в крові, на руках в неї була кров. Жінка так і не змогла пояснити слідчим, що сталося із Олегом. Але поліцейські зібрали достатньо доказів, що саме Юлія відправила коханого на той світ. Зразу видно, десь попала йому в цю, а потім вже почала зі злості його там різати. Сусіди на вулиці відверто шоковані, що тендітна жінка орудувала сокирою та ножем, наче досвідчений м'ясник. Кажуть, пара орендувала цей будинок півроку. Жили тихо та мирно. Вони цілу осінь убирали цю територію, бо вона була дуже зарощена. Тихо жили собі, а там, як не в хаті було, то він такий худенький був, такий невеличкий худенький був. А вона? Вона теж така була худенька. Така. Це в голові не влажується, це, знаєте, це просто шок. Над мотивом жорстокого вбивства поліцейські ще міскують. Коханці могли посваритися через ревнощі. І ображена та підігріта алкоголем жінка злетіла з котушок. Бо те, що знайшли в її телефоні, просто не вкладається у голові. Ми виявили, що вона сама знімала покійно вже мертвого. Там зроблено біля 8 фотографій. З якою метою, чому? Зараз слідство встановлюється і однозначно проведе свою медичну експертизу з метою, чи вона адекватна, неадекватна. Ну, поки вона закрилася в собі, нічого не може пояснити. Загиблого Олега вже поховали, а от 29-річну Юлію запроторили в СІЗО. Там жінка пробуде щонайменше 2 місяці, а потім суд вирішуватиме, де її місце – у колонії чи в спецлікарні.